Вихованці школи-інтернату гостей зустрічають радо. Прикрасили залу, підготували концертну програму, чекають на подарунки. У святковий день турботливі дорослі, а цього разу це обласні і районні посадовці, привезли не лише солодощі. Привезли в подарунок телевізор дітям плазменний новий, привезли подарунки солодощі. Як би не було в країні, ми чітко повинні розуміти, що ці діти теж потребують допомоги, людського відношення, поваги і людського тепла. У нас у Хмельницькій області є 26 інтернатів різних типів, і на сьогоднішній день закуплено на всі інтернати подарунки. Практично всі діти не будуть на сьогодні в цей святковий день не обділені увагою. У Вовковінецькій школі-інтернаті зараз виховують 82 дитини. 45 із них – це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Решта дітлахів із сімей, які опинилися у скрутному становищі та потребують соціальної допомоги. Про що мріють вихованці інтернату, не важко здогадатися. Головне, щоб дитячі мрії обов'язково здійснилися. За 2014 рік 12 діток вибули з нашого закладу в різній формі опіки піклування. Це є і всиновлення, це є прийомні сім'ї, це є опіка. І ми завжди з радістю, коли знаходиться сім'я, випроваджаємо дитину і бажаємо їй звичайного гарного життя. Тому що в інтернаті ми маємо тепло, ми маємо гарне харчування, ми маємо гарні приміщення, але кожній дитині бракує любові, бракує тепла, бракує материнського слова і бракує підтримки. Анна Михайловська, Віктор Кривий з Дерижнянського району для інформаційного випуску.